Адміністративну справу проти Ірфана Бекірова припинено. Окупаційний Білогірський райсуд Криму вирішив більше не розбиратися з громадянським журналістом, бо сплили терміни давності в розслідуванні. Ірфана Бекірова затримали 3 листопада минулого року на мітингу біля стін окупаційного Кримського військового гарнізонного суду. Там він серед інших кримсько-татарських активістів протестував проти незаконного вироку бранцям з красногвардійської групи. Самому ж Ірфану Бекірову закидали невиконання вимог силовиків в надзвичайній ситуації, пов'язаною з карантинними обмеженнями, викликаними епідемією COVID-19. Правозахисники називають такі справи переслідуваннями за незгоду з окупацією, а громадянський журналіст наголосив, що й далі підтримуватиме політичних в'язнів. Сторона защиты считает, что это является непосредственно давлением на активную прослойку людей, давлением на людей, которые всегда готовы прийти на помощь к нуждающимся и проявляют активную позицию в отношении несправедливости, которая творится в сегодняшний день в Крыму. В тот день, когда меня задержали, 3 ноября 2020 года, я пришел также поддержать своих братьев, своих близких. И я не намереваюсь остановиться на этом, я намереваюсь дальше ходить и поддерживать своих близких, своих братьев, своих соотечественников в их трудный час. Жодної води окупантам. Україна укріпить дамбу, яка не пускає Дніпровську воду в окупацію, кажуть в представництві президента в Криму. Йдеться про греблю на Північно-Кримському каналі, яку звели на Херсонщині в 2017 році. Нова стаціонарна конструкція потребує доопрацювання, зазначають у відомстві. Гребля унеможливила потрапляння води до окупованого Криму Північно-Кримським каналом і до того ж збільшила сільськогосподарські площі на Херсонщині. Позиція представництва і управління каналу однозначна. Ніякої води в Крим до деокупації. Є певні питання, які стосуються потреб укріплення споруд, що не допускають Дніпровську воду до тимчасово окупованого Криму, а також меліорації південних районів Херсонщини. Реакція окупантів на зміцнення дамби Північно-Кримського каналу не змусила себе чекати. Окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов заявив, що півострів отримує стійке водопостачання без участі України. Однак забезпечення загарбаною територією водою виявилось досить дорогим заходом для окупантів. З російського бюджету вже виділили мільярди рублів на буріння свердловин та перекидання води до спорожнілих водосховищ. Зокрема, Російська Федерація до 2024 року виділить ще 48 мільярдів рублів на опріснення морської води. Хоча для цього необхідні західні технології, які Росія не може утримувати через санкції, а у самій РФ недостатньо досвіду у цій галузі. Тим часом мешканці багатьох міст окупованого Криму отримують воду за графіком, а у кранах вона тече брудна. Нагадаємо, що Росія як держава-окупант згідно міжнародного гуманітарного права відповідає за все, що відбувається на тимчасово окупованій території Криму, в тому числі і за забезпечення людей питною водою. Альберт Кангієв, який з 2019 року обіймав посаду голови окупаційного комітету Криму у справах міжнаціональних відносин, пішов у відставку. До окупації Криму Альберт Кангієв обіймав посаду мера Білогірська. У березні 2014 року був одним з тих, хто не визнав так званого референдуму. Але у 2019 році очолив виборчий штаб партії «Єдиної Росії» у Білогірську на незаконних російських виборах депутатів так званого Кримського парламенту і місцевих рад. Саме Кангієва окупаційна влада півострова відправила на переговори до ветеранів Кримсько-татарського національного руху влітку 2020 року, коли вони вимагали зустрічі із Аксьоновим після чергових затримань кримських татар. Окупаційний очільник Криму Сергій Аксьонов вже повідомив, що Кангієв продовжить роботу в окупаційних органах влади, а його місце займе нинішній так званий заступник голови адміністрації Первомайського району Айдер Тіпа. У Криму за останню добу зафіксували 204 випадки COVID-19. 11 людей померли внаслідок хвороби. Принаймні такі дані надає окупаційна влада Криму. Окупаційний голова комітету по народній дипломатії і міжнаціональних відносин так званої Держради Криму Юрій Гемпель заявив, що в березні до окупованого Криму начебто приїде перша група іноземців, які нібито хочуть отримати щеплення російським фальсифікатом «Спутнік-Ві». Як відомо, так званою вакциною від коронавірусу у Криму почали прививати з 18 січня. За даними окупантів, майже 30 тисяч людей вже зробили щеплення неперевіреною вакциною.
Мирна хода, яка вилилася в криваву бійню. 7 років тому тисячі активістів Євромайдану колоною пішли до стін Верховної Ради вимагати скорочення диктаторських повноважень тодішнього президента Віктора Януковича. Але протестувальникам не дали й наблизитися до будівлі парламенту. Беркут та тітушки перекривали дороги урядового кварталу. Міліціянти відкривали вогонь з помпових рушниць та закидували людей гранатами. Щоб евакуювати поранених, було укладено перемир'я. Але Беркут і найманці вишукували протестувальників у провулках і нападали. Не забарилися з реакцією і тодішня влада. В Києві ввели режим антитерористичної операції. Вперше в історії заблокували метро, знеструмили середмістя та перекрили всі дороги. Все для того, щоб Майдан не отримав підкріплення. Тоді ж силовики пішли в наступ, намагаючись відтіснити протестувальників. Вони ж і підпалили будинок профспілок, щоб викорити звідти людей. Вмотивовані на вбивство силовики та тітушки в незліченій кількості атакують. На людей суне бронетехніка з відкритими кулеметами. У відповідь летять коктейлі Молотова та все, що трапиться під руку. Тоді, 18 лютого, загинуло 80 людей. Ще більше 600 були поранені. Шоковані спротивом приречених на смерть протестувальників, силовики почали відступати. А в наступні дні вже били снайпери.